Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, запрошую відвідати мій сайт, запрошую плиточників приєднатися до закритої групи Viber, найкращої групи плиточників в Україні. У зв'язку з тим, що мені плиточники доволі давно вже задавали питання про плиткорізи Crystal, нарешті вони почали постачатися в Україну. Ну і звісно, самий поширений довжина різу 1,20 м. Тому я взяв на перевірку плиткоріз Gigacut і плиткоріз Maxicut. В зв'язку з тим, що я не продаю те, що я не знаю, як вони працюють, сьогодні ми перевіримо їх. Десь там на просторах інтернету я бачив, що люди казали, що плиточники, що Crystal навіть краще Sigma. Тому Crystal по відношенні ціна приблизно як Sigma серії 3, Sigma Max. От він з нею буде і змагатися. А Crystal Maxicut, він по ціні приблизно як Batipав Alu Profi. Тому будемо пробувати, що вони з собою уявляють, як вони працюють. Ну і все по-чесному, постачальники не приймають участь, все власними нашими зусиллями. І все для вас, щоб ви знали, що вам купляти і на що здатні ті плиткорізи, які працюють. Для змагань підібрав різну плитку, різної структури. Ось ви її бачите, вся на довжину 1,20 м. Тут і італійська, і іспанська, і китайська. Тому будемо пробувати, тому що кожен плиткоріз, щоб достойний результат, щоб правильний результат, треба різати різні плитки, щоб розкрити можливості. Там шина товста, в 2 рази товще, ніж ця. Але ж він буде Sigma працювати. Все по ціні. Так, добренько. Да, так можемо його із Батіпавом, скажімо так, зробимо. Я так розумію, всім зрозуміло, що тут фізично він... Ну, є певні нюанси, можна звикнути, але якщо порівнювати, то ціна плюс-мінус одинакова, то звісно, що краще брати Батіпав. Батіпав, мабуть, і легший за оце. Ну так. Він легший, він, скажімо так, окремо по частинам це буде інше відео, де детально розкажу про що вони собою являють. Але фізично Батіпав простіше і краще працює. Хоча, якщо... Перед вами флагман турецького виробництва, це Crystal Gigacut, який позиціонується, що він працює на рівні з Sigma. Sigma і Ruby TX – це найкращі в моєму рейтингу плиткорізи, які створені італійцями і іспанцями для плитки. Зараз буде змагатися або пробувати різ турецький Sigma і турецька Crystal і італійський Sigma. Побачимо, а хто ж кого. Плитку ми вже, це 10-мм матова плитка, яка вже була, ви її бачили в попередньому батлі. Зараз ми подивимося, як вона веде себе на більш дорогих плиткорізах, які співвідставні по ціні. Незручність. А ми ті лапки можна здемонтувати. Вона опирається оця штука в цей. Ось, ти там, мабуть, опусти нижче трохи. 3 см Василь. Опять те ж саме. Прогиб. А? Отут. Відламало непогано. Ну опять же ж, за рахунок того, що плітка вигнута. Пробуй не передавлювати. Чуть-чуть, десь пів-міліметра є. Не виходить, на жаль, посередині ручка провалюється, а тут знову підіймається. І силу просто не розраховує. Так, Вася, що ти бігаєш тут? Уже всі Треба ріжуть. ж виставити. Надо ж його... Так, попробуємо зараз в даному випадку мені не дозволяє прорізати. Не можна так просто різати. Ця Не штука можна. опирається в ножку цю. Бачиш? Ще раз. Я її не можу цей відрізати. А, та штука можна піднімати, ту ручку можна підняти. Я підняв. Ні, саму ручку можна підняти. Ось, бачиш, спереді. Ні. А це ти маєш на увазі. Опусти. Давайте зараз піднімемо. Зараз ми
Значить, ситуація в нижньому положенні ручки. Ця лапка здорова для розлому по діагоналі, поперечна перетинка, фіксатор впирається в регулювання. Неможливо довести до краю міліметр 5 для того, щоб прорізати, зробити різ назад. Треба трошки ставити вище. в середнє положення. Але побачимо, як воно буде себе вести. Це що? Не додавлює. Це називається як не додавлює. Зворотня сторона. Це 3 см? Так, зворотня сторона не додавлюється. Вася, що ти там? Ну, Сігма двоєчку зробила. Сігма двоєчку зробили, ідеал. Традиційно, легко, просто. 1,5? Давай 1,5. А на 1,5, мабуть, треба ручку поставити іншу, чи ні? Чи там лапки плюс-мінус одинакові. Ручка кліклоковська. Ні, це не кліклок. Ні, так тут сюди не ставиться звичайна ручка, А. тільки кліклок. А так тут лапка плюс-мінус така сама. Ну і мається на увазі ось це. Ось це таке саме. На 128 тільки кліклок. Але у нього 15 мм. Що ти плитку портиш? Вона сама лопнула. Я не винуватий. Ну, Ну що, дайте глянути. Ріже, ну вона так пружинить весь стіл і вся ручка. Ну, ай-яй-яй. Ні, ну прямолінійність тут, слава Богу, нормально. Дуже пружинить. Настільки підпружинилося, що мало не. Але якість різу гірше. У Сігми не менше солі. Зараз С2 двойки я буду, що взагалі не йде. Василь, що ти там робиш? 1,5. Моя особиста думка. Ти не вмієш працювати з Сігмою? Саш, покажи майстер-клас, може ти 1,5? навряд плитка не дасть. Можна спробувати, звичайно. Відрізати трошки більше. Давай пополам, так. Ні, якщо пополам, то буде 2 см. Ні, потім. Не по-чесно. Так, що ми тут зробили? двоє. Так, Відрізати? О, двойка. А, воно навіть менше, мені здається. Де? Може, і мене. 1,6. Ну, 1,6. Менше не бачу сенсу. Ну, ось. В порівнянні з попереднім, моя особиста думка, це гірше, ніж той. Гірше, ніж той? Гірше. Чому? Не знаю, він А можна він якось, отак ось по-перше, паралельно. оце, поставивши ручку в середнє положення, Вона дуже висока. вона дуже високо, ти не відчуваєш як цей. А в нижньому полоску тоді треба зняти цю ножку. Ні, ну ту бульбашку можна відкрутити і туди звичайний болт закрутити, глобально. Ну, тобто. можна, так тоді вона. Ні, просто болт, без шляпки. Перетинка в цю штуку. Ну ту перетинку взагалі можна демонтувати. Вона, Тільки це, вдачу. вона для діагоналі, вона не потрібна для різу. Це дуже рідко Попробуємо застосовується. одиничку, ну то таке. Скільки? Одиничка там. Ні, давай ще 1,5 зроби, ще раз 1,5, щоб впевнитися, що він ріже 1,5. Я спробую перевернути, все-таки трошечки ручка теж пружинить. Може почало матися? Так, ви що тут Ну робите? так можна. 1,5? Так, 1,5. Ну, з переворотом. Он взяв, Крістал взяв 1,6. А Олександр ще трошки попрацює, і Крістал буде... А ні, це. Ні, ось. От дивись, ти трошки попрацював, глянь, немає вже сколів. Ну, це тепер привикай до режиму. Немає сколів. Ну також всередину не... І півторашку, це скільки? Воно почало ламати з двох сторін. А до середини... Подожди, ставлю. Почало ламати, я бачу, що зараз плитка переламається. Це скільки? Сантиметр? Ну, сантиметр тут. Да, воно не Хоча сантиметр сумніваюся, що буде. До половини дійшло, далі не дотягує, треба спробувати перевернути. Давай, цікаво ж.
теж не зробив. Так. То тут сантиметр, а тут, мабуть, 1,2. Як не дивно, хочу сказати, що Крістал порізав сантиметрову плитку, а Сігма не впоралась з сантиметром. Якщо 1,5 сантиметра Сігма легко бере, то сантиметр взяв Крістал. І в принципі, бачите, Треба звикати. працює. Тепер трошки ускладнюємо питання. 14 мм. Тут. Якщо по діагоналі... Десь нам коси пройшло просто. Да, тут сантиметр. Ну, сантиметр. Так, несу іншу плитку. А, я зрозумів, чому я ламав, виходить, оце лежить на ребрі, а тут стіл провалюється. Ну, такі задачі, їх майже не буває, щоб там сантиметр, півтора. Коротше, зараз Перед вами тепер глянець товщиною 10 мм, який був в попередньому батлі. Також пробуємо, як він буде різати Сігмою і Крісталом. Це 3 см, так? Так. Як Зараз, Саня. немає в мене претензій до Сігми. Так, Саш, або передавив, бач. А ручка, із-за того, що ручка в кінці ну, Ти не розумієш, дуга, подивись. А дуга, а я взагалі вів легенько. Я не стиснув. Ну зараз спробуємо ще раз. Ні, ну тут Зараз десь... спробуємо ще раз. Ще легше, пальчиком Ложка, да? одним. Тут така, скажімо так, міліметр нормальний. Хоча ця плитка і в попередньому вигиналася самостійно. Ні. Доламай. Це що ламаємо? Скільки? Да. Я пробую тройку, давити мінімально. Це така плитка. Це М'ясо легенько випало. Там посередині треба трошки воду ще нажати. Ну, Це така плитка, вона сама по собі вигинається. дивіться, от зараз оце, що Двойка претензій. тут Вона також під... ні, от зараз вже Зараз набагато краще. менше давив. Але вона, бачиш, все рівно. І Двоєчка ідеальна всі. Там лежить. Нема питань. Двойка, це Сігма двойка взяла. Є буквально четверть міліметра, але є. І бачите, вона у всіх в одну сторону. У цієї плитки напруження, видимо, так якось вона... І ще чуть-чуть далі. Саша, скільки ти? Двоєчку пробую. Ну тут я не бачу, щоб воно вигиналося посередині. Вже тріснуло, це не пошмане. Станінка гнеться. Ось рукою. Трісно, є. Але не так, як попередньо. Тріщина є, але вона не хоче рватися. Двоєчка? Двоєчка, так. Нормально. Справилася без перевороту. Нормально. З двох- І геометрія нормальна. Полторашечка. Не переламає, скоріш за все. Не кажи гоп, поки не зробиш. Переламай. Якщо твої руки зроблять правильно. Головне передави. Ілі не додави. Так, скільки? Півтора? Півтора не вийшло. Півтора тут не вийшло. Сігма поки не взяла півтора. Зараз Крістал будемо пробувати. Таня, не забудь посередині чуть-чуть дужче придавити. Тут легенько, посередині дужче і отак легенько. І ламай зразу. А для чого? Тому що там воно вигибається. Так. Ну, вона легко взяла півтора. З дефектами. Дефекти і на початку.
дефект і на кінці. Це Але із-за того, що я можливо сильно натиснув. Ну, це не сама плитка, бо різали 2 см краще набагато. Ну, рука моя звикнута. Ну, не можна з 3-го разу відчути плитковість плитку. Як би там не було, який би ти не був там майстер. А буває ж таке, що на крупний формат хлопці приїжджають і взагалі плитка куплена тільки одна. І треба все відчути. Так, Сігма не творилась 1,5 см глобально. Я так дивлюсь, що от ви попробували, тут навіть крістал навіть краще На працює. ось ці плитки. На попередній плитці вийшло. Вийшло, ну там були є. Я не знаю, я тут не пробував її різати попередні. Ну там треба оце відчувати саму цей тиск. Тільки тиск. Плитку, так, тому що посередині все-таки воно трошки Пружина. прогинається. Я ж не думаю, що гнеться сама станіна Ні, може. не станіна, воно і плитка. Ну, дивіться, що я хочу Так, сказати. Сігма так. Що у Сігми, тобто, коли ми порівнювали Сігму і Ruby TX, Ruby TX все ж таки брав сантиметрів, 1,5 см. Сігма от не любить вона дуже тоненьку плитку. Проблема в самій ручці сі. Ломатель зроблений не під вузькі полоски. Ось іменно в ручка А Макс. батіплаві під вузькі полоски сам на раз-два. ломатель на самій ручці, Я тобто зрозумів. не Зараз сам станок. Будемо ускладнювати завдання, будемо інші плитки більш. Так, да. Скажімо так, іншу емаль зараз будемо різати, щоб впевнитись, хто із них адекватні працює. І не тільки маленькі полосочки, не будемо різати. Будемо різати нормальні полоски, які в життю, там 3 см, 2 см. Але плитка буде більш складна. Для перевірки взяли більш товсту плитку, товщина 11 мм, глянець. Попередня була, ми перемірили 9 мм, це вже 11 мм, глянець. Будемо пробувати, ріжемо навпіл. Працює Гіга Пуш Крістал і Sigma Max, 3 серія. Раз. Опа, Що? Плитка пошла не туди. не туди. Допав. Ось такі плитки дуже складні. І не всі вони взагалі ріжуться ручними Як плиткорізами. він вміє різати? Ні, давай отой кусочок на Сігму. Напополам, більш- щоб більший розпустити, кусочок на да. Сігму. Чого? А, що? Да, Ну, це- напополам. Ну, плитка важча за попередню, так, це факт, вона трохи товстіша. Плюс я не хотів сильно давити, щоб не було знов різу поганого. Ну, може плитку ріже, повністю не відчув. Ну, таке теж може бути. Може не прорізав. Точка тут. Товщина. А, о, так. Ось, Емаль зверху близько міліметра йде емаль до самої глини. Да, це реально плитка складна для роботи. Подивіться. Тут товстелезна емаль, аж скло. Подивіться, біля міліметра. Далі я трошки ручку постав. Сантиметра 3 відрізаю, отак. Да. Так, я завжди кажу, що Я з Вінниці розказував про цю плитку. для такої плитки треба застосовувати електричні плиткорізи, які можна у мене взяти в прокаті. Все, несу іншу плитку, на цьому завершуємо. Ще раз. Слідуюча проба. Керамограніт, глянець, товщина 12 мм. Я подивився попередньо, все ж таки емаль тут чуть-чуть тонкіше, ніж. І він різався, він реально різався раніше. Тому пробуємо його. Що, ні? Ні, там А, тріснув? пішов. Бо я просто не почув. Щось десь відламалося. Ні, нормально. Це просто за рахунок того, що він товстий. Ну там же скол пішов. Ну то ззаді. Так я розумію, але скол. Бо ця сторона не предназначена скоріше все, щоб ламати. Ну, тобто, якщо відповідальна треба плитка, треба перевертати, я так Перевертати, розумію. так. Ну, коли плитки мало і Пополам ще відрізаємо, так? Пополам, так. А, хоча що пополам? Давайте 3 см. Не треба пополам. 3 см.
Тут треба давити сильніше, щоб прорізало. Де олівка? Ось У вони. мене буває ж така плитка, що навіть приходиться різати 2 рази її, щоб переламати. Тут ручка так зверху стоїть. Ззаду. Взяв. Ну, тут тройку взяв, я давив так досить сильно, як для цієї плитки. Ох, знову дуга. Знову дуга. Десь подивись. Приблизно біля міліметра. Ну, те саме, що й було. Але ця ж плитка інакша. Так, дивимося тут. Троєчка. Це тройка, так? Це Сігма тройку взяла. От подивись, Саш. От зліва. Оце, Ну що, де оця частина. ну також дуга. Дуга, але менша дуга. Двоєчка. А якість різа. Приблизно. однаково. Це двойка, так? Так. Да. Я перевертаю. Не пошла, все одно не цей сперва Ні, не в мене майже до середини переламало. з цієї сторони. З переворотом О, ви пішла. 2 сантиметри, так, ну, ніхто ж не, Ну, і ми теж забороняє. Бач, так. Тепер, хлопці, оцю плитку навпіл. І давайте володар Сігми спробує на Сігми різати. А я тут спробую, так? Я дуже хочу. Ну, А я тут спробую, да? Сильніше бий просто. Так ось, ніколи цього кусочка, щоб ну, спробувати. ідеально. А, якщо можна, от сюди. Так, це що у нас? Пополам, так? Ні, так можеш виставити скільки хочеш. Ось є сюди кусочок. Ну давайте Скільки поставимо. спробувати? Двойку? Ми скільки не взяли? 2 сантиметра. Спробуємо зараз. Візьму троєчку. Спробуємо двойку. Це скільки? Це я 3 взяв. Попробувати просто як. Я зрозумів, потренуватися. Двойка хорошо. Я побачив, що двойка. Ну, мене влаштовує прямолінність. Куди вкрав? Двойка не йде. Зараз спробую сильніше потиснути ще сильніше. Він ріже, ролик чути, що він ріже. На іншу сторону, да, двойка. Це скільки буде на крісталі? 2. 2. Це вже навіть Перед засильно, бо школи під ролик попадав. дальше. Ну, тройку ти врізав, Да. Тройка это нормально все. не доломає. Ну, не уся ж плитка ріжеться.
Тобто те получалось, те не получалося. Хоча я давив аж так сильно, що емаль вилітала і попадала під різець. Так, Крістал Порався. Даже 1,5 на 2 получилось. Крістал впорався з 1,5 на 2 см. Як на мене, в цьому випадку як Крістал більш адекватно працює, але дуга у Крістала присутня, невеличка, трошки більше, ніж А у там Сігми. навіть більше отак стоїть, більший кут, чим у Зараз, Сігми. зараз ще Да. пробуємо ладно. структурну плитку. О, структурно это делать хорошо. А це наш помощник, його хлопці чомусь назвали Шиджингом. Чого назвали Шиджингом, не зрозуміло. Але я сподіваюся, що ця назва приживеться. Правда? Шиджинг. Допомагає нам працювати. Далі порівнюємо Sigma Max і Crystal Gigakut. Перед вами тепер структурна плитка, матова структурна плитка, яка, скажімо так, не так часто буває, але перевіряємо. 11 мм товщина керамограніт. А, так ми забули раніше лазер включити. Ну да. О, дуже легко режеться. Так, ламається, ріжеться легенько. Так, подивись. Бачиш? А, з краю З обламалося. краю. Уважно. Так, Так, хто? А з якого? А, це з цього краю обламалося. З цього краю, я зрозумів. А може то лазер пропалив? Так, що ми ламаємо? Троєчку, так? Троєчка. Троєчку, давайте троєчку. Та що ж таке? Ага. Відрізай більше. Відрізай більше. Лазером перегрів. Ух, який звук. Це скільки? 3. Так, геометрія. Ідеально. А тут дайте мені геометрію. Тут не видно. 3 сантиметри, правильно? А, я зараз одріжу У просто. вас 3 сантиметри. 3 сантиметри, Василь. 3. Середина. А ні, так? З тієї сторони багато пішла легко. О! А зато тут геометрія просто як стріла. Тут взагалі не треба вирівнювати і замовник буде задоволений. Тут просто фантастика. Даже клеїть. Так, нормально. Вася. До речі, це просто плитка, вона не вигинається. І тут геометрія ідеальна. Але нерівності більше. Можливо, передавлюєш нерівності. Плитка просто краще різати. Щоб вашого 3 см О! спокійно порізали. Сігма 2 см запросто взяла і прямолінійність просто ідеальна. Хоч ця плитка і структурна, якщо ви подивитесь, вона не рівна. Вона така, скажімо так, має якусь... Але як не дивно, вона ріжеться. А що тут дивного? Матова завжди. Хочу двойку. Не додавиш, ламає половину. Передавиш, починає третю. Тут ламається оця плитка
Тріщить чому? Тому що тут зразу жорстка основа. А там вона. Да, їй треба отут заходити дуже з м'яким прижимом, далі жмеш більше і на виході жмеш менше. Ото роки тренувань. Ні, Так, та це скільки? буквально за декілька днів можна буде. Це Sigma 15 мм, геометрія ідеальна. Sigma дуже просто впоралась з цією плиткою. Чомусь ця плитка кристалу не заходить. Це залежить від діаметру різці і від заточки різці. У кожного різця своя кут. Ого! Треба під неї підбирати силу тиску. Отут в кінці геометрія нормальна. Так, що робимо? Полторашку вижу. Так, давайте слідуючий приклад. Зараз полторашку. Вася, ти що робиш? Закріпляю 1,5. А полтора тут сразу обламалося, навіть не те саме. А в мене більше. Значить, Sigma виграв. Звук В тут такий. загальному не все залежить від плиткової. Плитка має значення. Ну, Те тут, же саме півтора. ну скажімо так, тут Sigma трошки краще це показала, в попередньому Вони Crystal все трошки більше. краще. Але ну, Хай буде так. принципово вони однаково працюють, як на мене. Поки що. Чи хто, які враження попередні? Ні, Ну для цієї плитки якось трошки, вона не його. Це плитка не його. Сігмою краще різати у якому плані, що ручка не прогинається, нічого нікуди не тікає. Простіше. Ти просто ведеш і все. І не треба ні під що підлаштовуватися. Тут основа цільна, основа алюмінієва, яка не прогинається. Шина, вона по висоті товстіша. Хоч там вона 18 мм, тут 15, але оце значення має величезне. Тут вона. О! Що значить досвід? Ні, ну це скільки? 3? Я не знаю, так на глаз взяв. Ні, менше. Давайте переходимо. Наступна плитка, ще щось придумаємо, щоб все ж таки поставити, щоб повністю впевнитись, хто із них хто. Давай оце. Зараз перед вами зовсім будемо різати зовсім структурну плитку, керамограніт 11 мм. Дивіться, яка краса. Аж шкода її різати. Це для кухоння поверхні, да? На пану. Не бійся. Пошел. Рейще, пошел. Якогось великого діаметру. Та там 22 мм. Для цього треба рубір шестерку. Та яку шестерку? 6. Нормально походить. Оп, Ну. є. Ну, поріз. Все, один кусок в Один сторону. кусок. Як? Так, зараз гляну. Ну це. Рівно. Sigma, мені кажеться, лучше. Зараз кажеться, зараз А подивимося. ну тепер її в сігму на пополам. А ну, давай я порівняти, пополам, так, пополам на сігму. великих кусках. Так. Да. Опа, давай-ка. Можна так смашкувати. Или пробувати його просто назад. Так. Пятнашечка, да? О. Тут лінійка, треба обрізати. Ні. По структурі пошов. Да, за рахунок Як на своєї мене, скажімо так, прямолінійність зрізу нормальна. Але, звісно, ідеалу немає. Ну, є 3 сантиметра, конечно, почнемо з 3, да? 3 см відразу. Давай.
все, все. Вона призначена тут ламати. Ей, ні. А це в однакових умовах поламалося, чому скакнув ролик ось тут на фактурі, і там ролик скакнув, і воно просто не було толком зорізане за рахунок діаметра ролика. Я вибачаюсь. Не потрібно мучити оці ролики. Вони показали однаковий результат, якщо пополам розрізали, Так, так. а тут вона не Так. ріжеться. Треба Тільки менше ролику. або болгарка, або електричний плиткріз. Все. Давайте ще одну плиточку. Лучше електричний. Ще одну плитку спробуємо різати. Це глянець 11 мм. Це не твердий глянець. Що? Та тобі подобається, я дивлюсь. Ні. Чого? Так, Із-за того, що руками. оце можна зняти. А ручку опустити. Я б його відрізав, Болгарка? щоб більше від сюди не втає. Причому тут з тими попередніми. А, і цю. І отуда. А то можна Конструктор. поміняти. Давай. Поїхали. Поїхали. Режемо. Лазер включаємо. Щоб він прорізав. Режемо лазером, це не ролик є. Це ріже лазер. Кінці Передавлює. знов переставлю. Це воно тут всі так. Я зламаю. Вася, ну що ти тут портиш плитку? Юлки-палки. Ну це майстер, працює скільки років. Ну. Вона якась. Скажу. Так, Вась, ти відріж так, щоб воно там 5 см десь. Ну, так. А скільки? Що, троєчку? Троєчку? Так а що балуватися? Та правильно. Такая эмаль интересная. Местами врезается. Повертать не вистачає. Це свічать. 4. Що вона робить? Як на мене, більш-менш приблизне вигинання, ну десь Я ж робив 90, менше, ніж пів міліметра. а 90 там не береться. 90 не готово. Або лінійка не виставила. Зараз я його подріжу по-людськи. Та ні, це просто зрізано було, щоб було. Зараз я зроблю До речі, по лінійці. воно то, що було, але геометрія ідеальна. Тут взагалі немає пів міліметра. Подивіться. Так, Вась, що там? 3? Так, дивлюсь. Вась, не передавлюй, тут є дуга. Десь приблизно біля. Бач? Ну, десь пів міліметра десь дуга є. І вона так шух. Це скільки? Ну це я тройку, що по рівному рівну. По рівному тройка. Просто тройку по рівному без нічого. Ну у Сігми нема дуги взагалі. А я її не давив. Вона тут взагалі ріжеться Вася, не дави взагалі. єлі притилагується до нього. Двоєчка. О, двоєчку ми зробимо так. Так, двойка, серія, двойка і там по двойки. Коли відрізай тут двойку. Це двойка була? Ні, з іншої сторони вона можливо бракована. Працюємо з одної сторони, з середини. Так, що, передавили? Ні, не передаю, бо Тут геометрія ідеальна, але є сколи посередині. Це від чого вони? Щось попало під різець? Мабуть. Не щось попало. Коли ріжеш, емаль зрізає, попадається во время по цього. Просто така плитка, таке
Досить часто буває, що коли під час різу різець емаль сколює, і вона в цей різець ж попадає. 2 сантиметри, хлопці, 2 сантиметри. Я полтора, не хочу можна? серію. Ні, 2 сантиметри. Мені то есть, стабільність важлива. 2 тут 2. Це твоя сігма, Саня? Ні. Це нова сігма. Мене обидва нова, стабільні. А ні, так сказали, що хазяїн сігми. Ні, ну в мене є сіма просто на 90 сантиметрів. Я понял. Ведеш, вона як по волні. Опа. Сігма стабільно працює, а оцей результат найкращий. Просто ідеально. Її практично взагалі давити не треба. Крістал не хоче чомусь. Так, давай. Василь, тобі хоч вдалося хоч раз 2 сантиметри накрити? Так, давайте поміняємося руками. Так, Саша, твоя любимий кристал. Який любив. Я зараз доламається всю херню. Щось вона не хоче. Два? Да що ж таке? Так переверни і доламай, руки. Так. Два рази вийшло. Двушку, так? Ну ось, це сігма. Ні, тут треба трошки ніже опустити її. Їй не вистачає цього. Там Тому що наскільки може бути. Так воно ж відрізало, чому воно не лежить? Я ж не знаю, що воно. О, Так, ну це до довгої поступки. Сігма стабільно працює, глобально. Тепер Крістал, ну, він ще не впорався жодного разу, чомусь з чим? 2. пробуй. Ну, підходить. Два. Тут 2. Ну я вже 2 поставив. Тут же ж треба ще поймати ці 2. Ну так майстер має ловити. А, вон, де, понятно. Ага, от. По тій ножці. Це середньої складності плитки і на ній дуже просто виявляти, що і що в цьому житті, правда? Ну це ж так і не проста, і не складна. Є 2. О! Стабільність далі має бути. Так, це з якої сторони різ був? Що здесь? Не пам'ятаю. Зараз одвіжу. До речі, дуга, вона присутня, але стала менше. Приблизно 0,20, ну, чуть-чуть, менше, ніж пів міліметра. Що, Вася передавлював, напевно? Трошки. Там? Ні, не для мене. Ну, я так розумію, що можна вже... Все. Ще останній. Це скільки? А там от ламалось. Так ти ж 1,5. Ну не любить Сігма 1,5. Ой, любить. Це ж тебе тіпав тоді. О, взяв. Двойки ламає, ну Нестабільно. Ладно, не буде не. мінус того, що тут не відчувається постійного пережиму. На початку треба єлі-єлі давити, тому що одразу упирається. Посередині треба давити більш, але ти не вгадаєш. І тут знову ще підходячи, знову треба відпускати прижим.
Недолік високо підніта ручка. Якщо її нижче опустити ручку, значить буде опиратися ножка в вирівнювач цей. Або знімати повністю ножку і ставити ручку. На підлозі воно буде працювати. На столі воно рука задрана. Ні, ну на підлогах ми ж вже вижили, тобто вже ж дорослі люди, на колінках якось не хочеться ж Ну, працювати, то- правильно? От так. Так, Василь, твоя думка між ними. Ну, стігмою не сравнити. Ну, дуже багато як, механізмів, які з часом просто будуть Я, розбалтуватися і не буде нормально. я знаю тебе, ти працював з багатьма плиткорізами, ти любиш Рубі, і в тебе, в принципі, вдавалося зі всіма працювати, а щось тобі цей не зайшов. Ну, по сьогоднішньому батлу Батіпав, моя особиста думка, самий ідеальний під любий із Для- тих плиток, що був. Давайте от Батіпавом зараз оцю плитку ще поріжемо, щоб вже впевнитись в цьому в твоїх словах. Давай. Для Саша, тонкої твоя думка про цих плиткорізів. Моя думка, що турок, ну, на жаль, занадто складний, щоб брати з сігмою. Ручка впирається, прогинається, нестабільність ходу, коли ведеш. Сігма в цьому плані краща, простіша з цих двох. З попередніх, ну, трошки кращий батіпав. Також, якщо брати, ну, їхнє співвідношення, батіпав також трохи простіший. А якщо ціна плюс-мінус одинакова, ну то виходить, що трошки кращий італієць. В двох випадках. Хлопці, дуже вам дякую за участь. Ми ще будемо працювати, ще різати. Я сподіваюся, що я поставлю Ruby TX по крісталу, якось буде час і можливість, і у вас буде час і можливість, щоб впевнитись, що Ruby TX найкращий. А зараз ми Батіпав спробуємо. Да, на цій Перевіримо на цю плитку, як ріже Батіпав Алюпрофі Evo, який, в принципі, сподобався по попередньому батлу. Він легкий, самий найлегший, компактний, бо його запросто переносити. Ну, як на мене, достойна модель. Ручка схожа сіла. Дуже схожа. Простота. Так. без напрягу. Взагалі. 2 см. Ой-ю! Ідеально. Якщо ви подивитесь, в принципі, ні сколів, ні різ, ні пуза немає. Діаметр ролика. 15 мм. Да. Там лапка, дуже вона маленька лапка. Ну, У там Сігми 19 мм, у Крістал 19 мм. Але ж кути заточки у всіх невідомо які. Це 15 мм. 15 мм. Так. Опа. Так от. Так, я так бачу, що Батіпав легко зробив і Сігму, і Крістал. Що значить і майстер, і плиткоріз, І плитка. і плитка. А попробуй тут складно. Так, хлопці, Оцю складну, давай яку попробуємо. А є там? яку складну, яку складну? Яку оцю? Та ні. Ні, оцю то цей, що оця. А, оцю? є кусок, да. Це ми зараз будемо пробувати різати плитку, в якої емаль близько 1 мм. Яку цю емаль різець просто не прорізав ні в Крісталі, ні в Сігмі. Я впевнений, що і Батіпав не проріже, але от хочуть майстри перевірити. Более 3. Та ще й 3 см. Ні. Не переліз. А може за 2 рази? За 2 рази, ні? Вона вже з'їхала, мам. З'їхали, хочу наставити назад. Зразу просто. Не достане ролик. Це треба так давити.
Тут дорізав. Ні, Ну, ні. не знаю. Ні, ну тут чудесно не буває. Да, Ну, хотілося ж. А, треба було цей, треба було... Ні, треба було попробувати ще спиртом полити, підпалити вам. Хлопці, все, закінчили. Я вам дуже вдячний, що ви брали участь в батлі. Я головні висновки хочу зробити. Головний висновок. Любіть Україну, розмовляйте українському, бережіть Україну, захищайте, допомагайте нашим бійцям ЗСУ. Це, в принципі, саме головне. А це залізо. Користуйтесь, ріжтесь, заробляйте гроші, поповнюйте бюджет України. Хлопці, ще раз запрошую підписатися на мій канал YouTube, запрошую приєднатися до найкращої групи плиточників, яких мені відомо взагалі, плиточники.ua. Запрошую відвідати мій сайт. Слава Україні! Знайте, що ми переможемо, перемога буде за нами. От, бачите, скільки плитки ми спортили. Ось це ми порізали, але набули досвіду. Ну ось і пройшов батл, порівняння, реальне порівняння порізу різних плиток різними плиткорізами. Приймали участь, мета була яка? Прийшли на ринок нові плиткорізи Crystal турецького виробництва і, звісно, хотілося б їх потестити. Звісно, кожному плиткорізу треба звикати. Плиточники працюють з одними, тут вони стикнулися з іншим, тут до кожного плиткорізу треба звикати. І результат може бути трошки інакший, ніж зараз показали. Але результат виявився неочікуваний. Як на мене, по ціні і якість мені більше сподобався в цей раз це Батіпав Aliprofi L, який дуже просто, зручно різав різну плитку, різної товщини, різної структури. Як на мене, він заслуговує в першу чергу на увагу. Звісно, це не каже про те, що він інші плитки більш товсті поріже, тому що у нього все ж таки алюмінієва основа, вона також вигинається, але в цей раз на цих плитках він був найкращий. Турецькі плиткорізи, звісно, вони заслуговують на увагу, вони цікаві. Я окремо розповім в окремому відео по їх особливості. У них також є свої плюси, їх досить багато. Але, звісно, вони, як на мене, трошки програють італійським плиткорізам. Хотілося б, звісно, порівняти оцей Crystal Gigacut з плиткорізом з найкращим по моєму рейтингу, це Ruby Max, але це вже буде інше відео. Тому запрошую до мене, запрошую підписатися на мій канал YouTube, запрошую плиточників приєднатися до закритої групи плиточників у Viber, запрошую всіх у відкриту групу Telegram, де ви запросто можете знайти майстра, який якісно виконує плиточні роботи. Всі адміни там це реальні майстри, які реально працюють. Вибачте, не виключив телефон. Що я на чому зупинився? Запрошую підписатися на мій канал YouTube, відвідати мій сайт. Запрошую дзвонити до мене, я надам любі консультації по любим плиткорізам. В принципі, я ними займаюся, я їми тестую. Тестую не тільки ручні плиткорізи, а тестую і коронки, тестую диски. Все, що продаю, я стараюся знати, що я продаю і як воно працює. Те, що взагалі не працює, я взагалі не хочу продавати і не продаю. Всього найкращого, будьте здорові, знайте, що Україна переможе, ми захищаємо свою землю. Слава Україні! Россия осуществила вооруженное вторжение в мою страну, в Украину. Россия начала войну. Российские войска убивают мирных людей, разрушают города, села, уничтожают промышленность, захватывают украинские земли. Россияне в большинстве своем, к сожалению, поддерживают и приветствуют войну в Украине. Об этом есть социологические исследования, которые вы, наверное, знаете. Поэтому все россияне в ответе за эту кровожадность всегда задавали вопрос, хотят ли русские войны. Теперь всем странам мира понятен и ясен ответ. Да, россияне хотят войны. Там есть некоторые оправдания
поводы, почему Россия начала войну. Ну, очень кратко на них остановлюсь, чтобы вы понимали, что это все неправда. Россия говорит, что власть в Украине захватили нацисты. Отвечаю. Мой президент Украины, имеет еврейские корни. Украина, у нас много национальностей. Украина многонациональная страна. И все народы живут в мире и в добрососедстве. Никакого ущемления нет. Радикальные националисты есть, но их настолько мало, их ничтожно мало. Они даже не представлены ни в парламенте, они нигде не представлены. Ну и хочу сказать, что радикальных националистов у нас не больше, чем в России. И не больше, чем в цивилизованных странах. Следующее, что Россия заявляет, что она противостоит блоку НАТО и США. Говорю ответственно, что Украина не входит в блок НАТО. И в ближайшее время нас и не планировали, и не приглашали в этот блок НАТО. И хочу отметить, что НАТО и США за все время своего существования не захватило и не присвоило себе чужие земли, как это постоянно делает Россия. Следующее. Россия считает, что в Украине очень много вооружения. Хочу ответить. Мы отказались от ядерного вооружения. У нас нет ни крылатых ракет, ни передовых средств ПВО, нет больших эсминцев, подводных лодок. А вооружение нам надо для того, чтобы защитить страну от России, которая ранее аннексовала Крым, ранее аннексовала часть Донбасса. До этого у нас был подписан, в том числе и Россией, Будапештский меморандум, по которому, в том числе и Россия, обещала нам безопасность. Ну, как вы все знаете, соврала. Поэтому я обращаюсь к руководству Краймонди, к руководству Батипав, к Сигме, к Руби. Я знаю, что вы смотрите мои видео. Я знаю, потому что у меня есть ответная от вас реакция. Я обращаюсь ко всем плиточникам, которые меня смотрят. Я, в принципе, обращаюсь ко всем гражданам мира. С Россией нельзя иметь никаких отношений. Не продавать, не покупать, не приглашать их в гости. Для Украины теперь и навсегда россияне это враги и убийцы. Для всего мира Россия это агрессор, это нация изгоев. И место ее в союзе с Северной Кореей.